Ви знаєте, у нас досить специфічний колектив, і, напевне, найбільша заслуга, ну не напевне, а точно найбільша заслуга наших футболістів, які прогресують, додають, хлопці досить перспективні. І я думаю, що мало хто розглядає можливість переходу, тому що колектив у нас чудовий, і хлопці хочуть рости, перемагати, і ми ростемо, і хлопці задоволені, і ми тільки тішимося від того, як вони працюють. І я думаю, що вони ще не сказали своє останнє слово в професійному футболі. Втрати були задекларовані, нас команду залишили Семен Доценко, Віталій Тригуба і Валентин Залізняк. Втрати планові, ми дуже вдячні тим футболістам, які з нами разом виконували ту задачу, яку була поставлена перед початком сезону. Рухаємося далі і будемо доукомплектовувати нашу команду. Є в нас свої вимоги до селекції, є свої вимоги до комплектації, так що надіємося на тих футболістів, які будуть нам корисні. Не відкрию секрету, у нас більше половини місцевих футболістів, більша половина молодих футболістів, які хочуть рости. І ми не зраджуємо своєму ігровому балансу. 12 плюс 1, 4 плюс 1 і 4 плюс 1. 12 футболістів основи, 4 футболіста під основою і 4 молодих. От з того кола ми будемо і обирати. Ця нагорода мотивує і тішить, і мотивує, але в першу чергу то заслуга всього нашого колективу. Повірте, що у нас досить цікавий колектив, монолітний колектив, молодий колектив, і як і тренерський склад, так і футболісти, ну і, звичайно, керівництво. В принципі, ми дивимося в одному напрямку і дихаємо в унісон, і навіть якщо у нас є проблеми, ну вони не сказуються на нашій грі. І то радує, тому що небагато є команд, які при, скажімо так, неповному фінансуванні можуть досягати результату. Нам це вдалося, і величезна заслуга нашого колективу. Там залишилося дуже багато хороших людей, яких я поважаю, залишилися друзі, в дуже хороших, теплих стосунках з президентом, з помічниками колишніми, з персоналом. Як найкращі спогади про Калуш і про команду, я би мав гріх, якби сказав щось погане. Були певні непорозуміння, як повинен клуб розвиватися. Керівництво думало, що відрахуючи 10 чоловік, вони знайдуть можливості створити кращу команду, іншу. Я ж вважав, що якщо ми пройшли з людьми певний період і певний шлях, ну не треба щось міняти, тим більше, що результат був прийнятний. А так, спогади тільки як найкраще.